вже з'явились якісь люди, які пропонують 300 гривень тепер і 200 гривень потім, після голосування, за якогось кандидата. Подождіть. Вона працює. Стару схему підкупу виборців досі не викорінили. І неважливо, це депутати із досвідом чи нові обличчя, але добре відому систему скуповування голосів під назвою «Сітка» використовують і ті, й інші. Вже менш ніж за місяць відбудуться парламентські вибори. Все ж через те, що вони позачергові, у кандидатів втричі менше часу на підготовку, тож вони йдуть на все, щоб потрапити до Ради, навіть на кримінальні злочини. Почнемо із найгучнішого передвиборчого порушення, що програмів на всю Україну і не тільки. Наприклад, в Чернігівській області ситуація, яка зовсім недавно трапилася, пряма сітка, яку ми виявили, сітка, яка складається із сотників, десятників і так далі. Ми виявляємо сітки, вони є, вони так і залишилися, нічого не змінилося. У Прилуках, що на Чернігівщині, журналісти Стопкору на гарячому зловили десятників. Жінки пропонували кошти за підтримку Бориса Приходька на виборах. Кандидат-мажоритарник збирається балотуватись у 210-му окрузі. Приходька Бориса Вікторовича. Ага. То це не виходить, 300 дають перед виборами і 500 після? Ні, 200 після вибору. Ага, все разом 500. Ну, якщо він пройде, так що я за 200 точно вам не сказати не можу, чи буде вони, чи ні. Ага. А 300 – це буде точно до кінця цього місяця. Ага. Пані, що збирали інформацію та обіцяли гроші – так звані десятники. Саме із таких бджіл-трудівниць і створюється сітка скупки голосів. А вже наступного дня кандидат у нардепи організував зустріч зі своїми десятниками у місцевому кафе. Скажу основні задачі, які перед нами стоять. Як ви знаєте, 21 июля стоять очередні вибори Верховної Ради. Як ми вже розповідали у попередніх випусках, у Прилуках на нашу знімальну групу із кулаками накинувся заступник голови штабу кандидата Бориса Приходька Олександр Чалий. Вважав, що преса не повинна чути розмову учасників зібрання. Акуратно, боляче! Руки заберіть! Боляче! Викликай поліцію! Ви мені нанесли ушкодження і зараз витікаєте з місця. Відіть мене. Це мої права громадянки України! Боляче! Медики зафіксували той факт, що одного з наших журналістів струс мозку та численні подряпини і синці. За фактом побиття двох журналістів, поліція Чернігівщини відкрила кримінальне провадження. 15 діб під цілодобовим домашнім арештом. Покарання для нападника за рішенням суду. Все ж, незважаючи на цей факт і на суспільний резонанс, скупка голосів триває. Принаймні так кажуть місцеві жителі. В нашому місті, що саме за Приходька пропонують голосувати. Ти знаєш, що говорять, що платять, наприклад, 300 до виборів, і вже 200 після виборів, хто вже кандидат прийде. Ну, казали 200 лише. А коли обіцяли взагалі виплатити ці кошти? Ну, після того, як проголосили. Вже з'явились якісь люди, які пропонують 300 гривень тепер і 200 гривень потім, після голосування, за якогось кандидата. Подождіть, Приходько, по-моєму. Ми всі вирішили брати ці гроші і голосувати. Ну, так, як хтось вважає нужним, за того і голосувати. А гроші ці, ми розуміємо, вони вкрадені в нас. Ще один факт підкупу голосів Стопкор зафіксував на Житомирщині. Тут електорат підкуповує традиційними продуктовими наборами. Носять такі презенти на 64-му окрузі. Від нього балотується чинний депутат Сергій Пашинський. Але в цьому випадку одразу і не розбереш, що це – підкуп чи благодійна допомога. Нардеп має власний благодійний фонд, від імені якого напередодні парламентських виборів і дарує жителям свого округу різноманітні подарунки. Тож на Житомирщині, як бачимо, до задоволення, добрювання електорату підійшли з головою. Все ж гречку кандидати носять тільки перед виборами, а потім грабують країну безперервно протягом 5 років. Носять такі набори, наприклад, там олія, гречка, згущене молоко. Гречку дійсно засівають. Це показує якраз наша робота наших осередків. Їх 55 вже по Україні, і вони так само моніторять процедуру підготовки до виборів. Чи не щодня правоохоронці фіксують нові повідомлення про порушення виборчого процесу? Всього з початку передвиборчої кампанії їх зафіксували вже більше, ніж 200. Найбільша кількість порушень стосується правил агітації – півсотні підкупу. Стоп політичній корупції продовжує слідкувати за передвиборчою гонитвою, щоб запобігти новим порушенням.